світу. А про музику далі будемо говорити. З нами Сергій Мартинюк, лідер рок-гурту «Фіолет». Сергію, вітаю вас. Всім доброго дня. Ну і вітаємо з прем'єрою кліпу. Він називається «Ой, чи живі?» і на вірші частково, ж я так розумію, Олени Пчілки. А чому взялися за Олену Пчілку? Це сталося випадково. Я пригадав цей віршик, який, якщо не помиляюсь, ще був чи в Букваріч, чи в Читанці, в другому класі. Я був певен більше того, що це український народний вірш. Ходить гарбуз по городу та й питає в свого роду. Вже пізніше, коли була написана пісня, я нагуглив, що це все-таки Олена Пчілка. Мені здалося, при написанні нової пісні, пісні публіцистичної, «На злобу дня», що це буде хороша метафора про теперішнє українство, про наше життя в умовах війни, про наші цінності і про те, як ми міняємося і мінялися за ці місяці. І у кліпі там військовослужбовці ЗСУ погоджувалися охоче, ви їх просили. Як це відео? Як зйомки відбувалися? Режисери з монтажерами брали це відео з відкритих джерел. Власне, монтувалися. Ми попередили, що ми не претендуємо на авторські права. Ми використовуємо знайдені в інтернеті речі, типу, з усіма посиланнями в описом. Тому так, якщо вже буде від конкретних військових якісь питання, будемо їх вирішувати. Але сьогодні писали і хлопці Азову зранку, і інші знайомі військові лайкали пісню. Дякували. Я, звісно, дякував їм, бо це той мінімум, який музиканти зараз можуть робити, реагувати і підтримувати. А ми в переддень пісні, буквально кілька днів, ще й збирали гроші. Наші шанувальники могли за певний донат для жіночого ветеранського руху, який збирає гроші на, власне, транспорт, в якому можна одночасно надавати допомогу і транспортувати 4 бійців. І ми зібрали буквально за кілька днів 10 тисяч. Люди ексклюзивно слухали трек і донатили від 100 гривень якусь суму, і вже сьогодні передаємо ці гроші жіночому ветеранському руху. Поєднали, так би мовити, корисне з приємним. А ще можна доздати? Куди донатити? Кому донатити? Розказуйте, люди дивляться. От вже не можна, бо пісня вже сьогодні з'явилася в офіційному доступі на Ютубі, там на стрімінгових платформах, але хто хоче допомогти, може відшукати сторінки жіночого ветеранського руху в Фейсбуці, в Інстаграмі, будь-де. Там про ці збори детально розказано, бо таких одиниць транспорту в Україні дуже небагато. Зараз цей транспорт чотиримісний на британському балансі, збираються кошти світу по нитці, не так швидко, як деяких інших великих фондів українських, але збираємо, тому хто хоче долучитися до цієї дуже важливої тактичної покупки, жіночий ветеранський рух, будь-якій соцмережі, і донатимо, друзі. Донатимо, донатимо. А які ще мистецькі ініціативи? І так, щоб і ЗСУ було приємно, і щоб щось корисне задонатити, я не знаю, чи... Мені здається, що зараз більшість українських артистів так чи інакше під час своєї концертної діяльності намагаються збирати гроші на ЗСУ. Наприклад, для львівських глядачів у Львові в неділю ми будемо на такому ярмарковому напівфестивалі, напівдвіжі, не знаю, як назвати, Sunday Bazaar. Там будуть теж збиратися гроші на армію. На місці розкажуться детальніше, конкретно на які потреби. Тому хто в неділю буде у Львові, завітайте на виступ гурту «Фіолет». У нас там акустична програма. На восени ми з колегами з фестивалю «Бандерштат», цього року, на жаль, фестиваль вперше за 15 років не був проведений, готуємо в Києві кілька вечірок тематичних, де теж будемо збирати разом з ініціативою «Фронтовий пікап», якщо на той момент жіночим ветеранським рухом збори закриються, на вантажі, на пікапи українським військовим. Інформація про ці вечірки теж буде невдовзі. Шукаємо приміщення, де було б максимально безпечно дати і всю іншу супутню логістику. А для бійців якісь концерти проводите? Особисто мені, але є запрошення, тому плануємо. Плануємо і, можливо, навіть в госпіталі самі приїжджати найближчим часом для тих, хто зараз на реабілітації, і по можливості напередок виїжджати. От бо зараз якраз прилетіло кілька пропозицій, ми розглядаємо, яким чином це все здійснити і провернути правильно. Сергію, ви писали у Фейсбуці, що нарешті дописали роман, який почали писати ще до війни. Як воно писалося у війну і як тепер скоригувати? Ну, погодьтеся, що це зовсім інші історії, зовсім інші відчуття. І ви, можливо, як людина, стали зовсім іншою після 24 лютого. І як оця книжка до війни, і потім, щоб вона закінчилася у війну?
Справа в тому, що мій роман «Новий» так чи інакше з війною пов'язаний, бо він розповідає про ветерана Іловайського котла, про людину, яка після того, як фактично дивом врятувалася з цього пекла в серпні 2014 року, намагається своїм посттравматичним стресовим розладом повернутися до нормального життя. І мені здається, це тема, яка буде так чи інакше актуальна для дуже багатьох українців, яка вже є актуальним, бо я чув, що кількість клієнтів українських психологів і психотерапевтів за останні місяці категорично виросла. І, власне, коли я дописував ці останні місяці книгу, я змусив себе це зробити, бо розумів, що різне може відбутись вже восени, взимку, тому краще дописати книгу, хай вона буде. Я, само собою, не міг не зважити на все те, що відбувалося, власне, від кінця лютого до наших днів. І в моєму романі з'явилося кілька розділів, зокрема, пролог і епілог, які присвячені саме подіям, які відбувалися на Київщині в березні 22-го року. Не міг не поєднати, в принципі, це цілком пасувало моїй історії. Зараз перші рідери, серед них є військові, в тому числі читають рукопис роману перед тим, як він полетить в видавництво. Ну, а тоді, як складеться, так і буде, вже безпосередньо з видавництвом самим. І що кажуть, як коментують? Буквально позавчора тільки розіслав рукопис, то відгуків ще ніяких не було. Книга вагома, там буде сторінок до 500, напевно, вдруковане, тому треба трошки часу, щоб перші відгуки прилетіли. Потім розкажете. Дякуємо вам дуже. З нами був Сергій Мартинюк, лідер рок-гурту «Фіолет». У них сьогодні прем'єра пісні, називається «Ойче живі». Зайдіть на Фейсбук, послухайте. І також можете задонатити жіночому ветеранському руху. Вони збирають зараз на медичний транспорт.